Нам сёння вас прыемна віншаваць з днём імянін, шаноўны ксёндз Віктар Дробаш наш. Здароўя, шчасця пажадаць. Благаслаўлёны хай будзе кожны ваш дзень. Мы вашу проповедзі вельмі слухаць любім. Так шчыра сэрца ідуць яны да нас, прыйсці да Бога, пазнаць яго нас вучыць. За гэта дзякуем ад усіх нас. З нагоды імянін мы вам жадаем натхнения, мудрости, бадьорости и сил, как каждый день святарского служения, задоволение, радость приносил. З нагоди іменини жадаем, как милосердный Пан одарив вас моцним здоров'ям і безконцем натхненням. Святло Єсуса Христа освятляла святарський шлях. Маті Божия вела найлепші стежки до святості, а святий заступник нестинно заступався за вас, випрошаючи Пана Бога потребні ласки. Нехай радість і любов, супокой і добриня, оптимізм і незгасний запал завжди живуть у вашому серці. На вашому особистому прикладі, як ксяндза і як чоловіка, ми вчимося бачити себе очима Бога. Ваша життєва мудрость і висока особиста культура показує нам, парафіянам, як потрібно любити ближнього і бути милосердним. Молимося за вас і дякуємо за старанність, клопот про нас і святиню. Хай добрий Бог дає вам шмат сил і натхнення на реалізацію планів і задумів. А ваш святий заступник завжди заступається перед Паном Богом і допомагає вам во всіх потребах. У молитві ми завжди дякуємо Пану за ваших батьків і просимо для всіх їх дару Святого Духа. Ви, ксьондз, з великої літери, судовний чоловік, дбальний господар. Вы человек радости, несите далей для нас надею. Со святым. Паважаны ксёндз Віктар, мы вельмі ведаем, што вы любіце розныя кветкі, расліны. Таму мы сёння вас віншуем яшчэ раз імянінамі, дорым на
пам'ять ось такі пригожі древці, які будуть пригожувати ваш сад, радувати вас, ну і тих, хто до вас буде приходити і вас навідати. Прийдуть наші саме вишивання. Нехай добрий Бог одобрює вас усіми ласками і супокоєм, допомагає вам у вашій праці і у виконанні святарської послуги. Нехай Святий Дух натхняє вас на життєвлення усіх ваших планів і задумів. Нехай Ісус Христос, якого ви тримаєте кожен день у руках, благословляє вас кожну хвилину. Нехай ангел-охотник оберігає вас своїм крилом на вашому життєвому шляху. Дякую вам за клопот, добриню, за те, що ви учите любити Бога і ближнього. Моцного вам здоров'я, довгого віку, усього самого найліпшого. Щастя Божого. Яны нас тешат знов і знов. У день іменин ми ваших маємо найпрекрасніший букет слов. Зорок шмат у небі світить, їх немагчыма полічить. У день іменин ми вам жадаємо, стільки ж Божих ласках здобыть. Падчас дажджу бачым кропель много, яны крывіцца сіл і хараства. Дзень імяніны мы вам жадаем, столькі ж здароўя і добра. Холодные, много-много, зеленые и лето, и зима. Хоть целый год кругами все тепло, а в душе домой нехай спокойно. Снежина курбит, ну просто безличь. Жадаем столько ж радости, теплой энергии, бадьорости копит для ваших планов деловых. Нехай ксёндз Віктор вам завжди хапає натхнення, силу, терпіння і тепла, а святий Віктор хай оберігає. З днем іменин жадаємо щастя і тепла. Божих ласкав, опеки, Матій Божий кожний час. Побажаний наш пробач, вельми любим всі ми вас. Вам жадаем, свят Віктор, ми здоров'я і добра, сил, надії, терпіння, людей завжди тепла. Божих ласкав, опеки, Матій Божий кожний час. Побажаний наш пробач, вельми любим всі ми вас. За все, что робите так щиро и отдано вы. У парафії Варняцької родних стали назавжди. Ви той, кого так хочеться ценить і шановать. А так само, как разом з вами Бога славцу нам прославлять.